Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу невідомого чоловіка, якого підозрюють у злочині. Подія трапилася 25 липня на території центрального ринку, що на вулиці Торговиця. Чоловік викрав мобільний телефон. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про дану особу, телефонуйте за номером в Тернополі 27 11 70 096 877 44 83 або на лінію 102.